Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». І сьогодні ми вам хочемо показати чергову нашу новинку, так би мовити. А саме це встановлення електропривода на нашу сівалку «Січ». Зараз ми все це вам покажемо і розкажемо. Ми вже показували вам, як ми встановлювали систему електроприводів на нашу сівалку СРЗ 5.4. Ну, також, як я і казав, можна встановлювати на будь-які сівалки моделі СЗ різних виробників. Ці електроприводи, електромотори, вони універсальні. Ну, головне, щоб за допомогою ось таких ось кронштейнів можна було адаптувати конструкцію в ці електромотори. Ось ми бачимо, що на сівалку «Січ» ми теж встановили. Як можна бачити, відсутні, ну ось це поки що встановлено, але взагалі, якщо комплектація буде з електроприводами, то ось редуктора не буде, оцих валів не буде. Як можна бачити, привид ось такий. Електромотор через один цеп, раніше тут два цепа, один іде на ось цю зірочку і потім на цей вал, на цю зірочку, і з цього валу вже безпосередньо на вали, які висівають у нас мінеральні добрива. Це електромотор, який відповідає за висів мінеральних добрив. Ну і також електромотор, ось тут встановлено, який відповідає за висів зерна. Він теж ось таким ось одним контуром, одним цепом. Ось так ось. З'єднується з валом висівних апаратів. Так, ну, як бачите, немає ось цього валу. Ось тут був вал на той продуктах. Цього всього не треба. Також буде відсутній вал включення сівалки. Тут, як можете бачити, встановлено шунт та датчик руху. Також датчик ще один буде зчитувати момент опускання, піднімання сівалки з транспортного в робоче положення. Ну, звісно, що коли сівалка буде опускатися в робоче положення, буде спрацьовувати наш датчик і буде запускати наші електромотори. Так, тепер покажу, як це все виглядає у нас безпосередньо ось тут. Ось тут наш Сергій Олександрович Ростовський. Тут він тут у нас кожного дня зранку до вечора працює, адаптує систему своїх електропроводів на наші сівалки. Дуже багато часу це займає, тому що ця система, вона потребує точності виготовлені усіх вузлів, соосності і так далі. Все повинно бути на вищому рівні. Так, ну і більш детально про роботу електроприводів нам розкаже Сергій Олександрович Ростовський. Це ведучий спеціаліст та керівник відомого виробника сівалок з назвою «Кльон». Ще раз нагадаю, що на сьогоднішній день вони базуються у нас в Кропивницькому і з нами, так би мовити, стоять в партнерських відносинах, і ми адаптуємо їхні системи електроприводів до всіх наших сівалок, поки що зернових. Але я думаю, Сергій Олександрович, ми до пропашних доберемося, так? Да. Електропривод, кроме самого електропривода с драйвера, мотор-редуктора, еще имеет пульт управления, датчик движения, датчик отключения системы на разворотах. Для того, чтобы адаптировать эту высевающую, будем говорить, к системе высевающей этот электропривод, пульт приспосабливается к любой ширине захвата, от минимума до максимума, от 1,5 метра и меньше, и до 6 метров и больше.
И к любому передаточному отношению, которое может возникнуть в случае, если это устанавливается немножко с применением одной цепи и две звездочки на привод датчика движения, чтобы поднять датчик как можно выше от земли с целью надежности его работы, от камней, травы и так далее. Но можно установить его и без этого непосредственно на вал высевающего аппарата для удобрений и вал высевающего аппарата для семян. Пульт управления позволяет отдельно регулировать на разные частоты, на разные нормы высева семена и удобрения. Один и тот же пульт. В данном случае привязка осуществилась с помощью установки ширины захвата, периметра колеса, числа импульсов от датчика движения путем нажатия кнопок. Сергій Олександрович, я вас трошки переб'ю. Давайте покажемо нашим глядачам, що ось пульт виглядає ось так. От він буде розташовуватися в кабіні трактора. На кронштейні. На кронштейні, так. Тут є чотири кнопки і є ось така позаду, ось така коротенька інструкція. Тут є режими, перехід з режиму в режим. Також тут все, в принципі, буде понятно ще і по інструкції, яку ми обов'язково впишемо, всі ці нюанси, як користуватися, що за що відповідає. І ось можемо бачити така підказка прямо на пульті. В принципі, можливо, спочатку десь є питання, але я так вам скажу, що поклацавши, показавши мені буквально пару раз, Сергій Олександрович, як що користуватися, переход з режиму в режим, там налаштування, там периметр колеса, там, ну, все це доволі таки просто. Ну, все, тоді, значить, більше розповість зараз, Сергій Олександрович, як саме проходять налаштування. І про головні переваги також слід зазначити, що сама головна перевага – це швидке переналаштування з норми на норму, з культури на культуру. Це основні переваги. Ну і не треба, довго тягати сівалку, там, наприклад, чи там рахувати якесь невдобно зерна. Тут буквально відсоєдинивши один апарат, ну, один насіннєпровод, ми зразу можемо включити і, висипавшись з одного насіннєпровода зерно, ми його зважуємо на звичайних вагах, отаких ось невеликих. Ну і вже методом формули, там, перемножаючи на наші агрономічні формули, так би мовити, тут 20-те міжряддя, тому кількість сушників, кількість рядків міжряддя дає нам змогу за формулами чітко і швидко розібратися з нормами висіву. Сергій Олександрович. В інструкції ми даємо орієнтувальні параметри для установки на нужні норми висіву різних культур. От мінімуму від 4 кг на гектар і до 500 кг на гектар, яку цифру потрібно встановити, щоб отримати ту чи іншу норму. Поправку по своїм семенам ви вводите наступним образом. Так, і зараз нам Сергій Олександрович покаже, як швидко можна налаштувати норму, ну, наприклад, пшеницю 200 кг. Ми знаємо, що у нас по нашій інструкції, по нашим замірам орієнтовним, показник параметру, зараз Сергій Олександрович поклаце його. Ось. С-сіміна. Сіміна. 98 єдиниць або процентів. 98 єдиниць. Так, це фактично задається швидкість обертання наших висівних апаратів. І ось у нас орієнтовно воно там 98. Ми ставимо 98 і зараз ми запустимо висів одного рядка на сотку. І побачимо, наскільки це відповідає. Це обратний відчет времени, за яке при скорості 12 км в час проходить сеялка, нужне розстояння, відповідальне сотки. Вот мы высели сейчас на сотку. Угу. Вешиваем семена. Ветер дует. 113 грамм, но ветер 113 граммов.
у нас висіло на сотку один рядок. Так як у нас рядків тут 18, то можна порахувати, що це от приблизно є в районі 200 кг на гектар. Якщо 98, привратіть 49, що я роблю отак от, нажатием кнопки мінус, і взвесим семена, і буде половина. Вот вам настройка 49. 49. Ставим снова соточку, вот она. 12 км на годину. 12 км на час. И обратный отчет. 8 секунд, 7, 5, 4, 3, 2, 1. И сейчас в приемную колбочку высевается семена пшеницы на сотку. Взвешиваем их. Вот они. Мы получим с вами половину от того, что 58 грамм. Но... 58 грамм. Ну, сами розумієте, це якраз є половина. Що ми хочемо цим сказати? Те, що маючи орієнтовні показники ось цього параметру S, сімена, і цифри, які відповідають за норму висіву, ми можемо легко методом пропорції перерахувати в будь-яку норму дуже швидко. Навіть не дивлячись наступного разу уже в інструкцію по експлуатації і в ці таблиці орієнторних норм. Тому це і виходить швидко. Ось за це ми і хотіли Сергію Олександровичу вам сказати та показати. Дуже швидко це проходить. Так, ну як бачите, все легко та зручно налаштовується. Також хочемо показати вам, як ми адаптували систему електроприводів також на нашу міні-сівалку. У нас, до речі, завтра в Кропивницькому на нашій раніше це була дослідна станція, а зараз це інститут землеробства СТЕП. І там буде день поля. Ну і нас запросили з нашою малою сівалкою, ми сповістили цей інститут землеробства, що ми зробили невеличку міні-сівалку. Їм для дослідних ділянок це взагалі дуже їм сподобалось те, що зараз вже є, тому що у нас виробників не так багато. Наприклад, той же Кльон, наприклад, коли працював, то вони продавали сівалки і робили сівалки для дослідних станцій, але овочні, в основному такі, пропашні, так би мовити. Зернових сівалок дуже мало було. І взагалі, мабуть, що вони є тільки імпортного виробництва. Тому вони нас запросили, сказали, приїжджайте, привозьте сівалочку. Сергій Олександрович зразу зорієнтувався туди, прицепив електропривід, електромотори, тому що для дослідів, ви самі розумієте, це невеличкі ділянки, дуже багато, часто вони змінюють норму висіву для своїх дослідів, а також сорти пшениці теж. Ну, так що зараз ми ще вам покажемо, як ми адаптували електроприводи на нашу міні-сівалку шириною захвату 2,4 метри. Так, ось вже ми біля малої сівалки і підключили до неї електропривід. Зараз продемонструємо теж, як працює електропривід на цій сівалці. Хочеться зазначити, що на цій сівалці встановлений висівний апарат турецького виробництва з полімерів. Він трошки в нього самі дозатори, трошки інша пропускна здібність. Трошки він по-іншому ця катушечка працює. Тому параметри на пульту будуть задаватися трошки інші. Вони будуть відрізнятися від. Але ж в інструкції по експлуатації ці норми, і саме під ці висівні апарати, вони теж будуть в окремій табличці. Тому зараз ті ж самі 200 кг ми налаштуємо. Идет переоборудование с большой сейки на маленькую. Вот я меняю периметр колеса. Только что поменял рабочую ширину захвата. Тут 2,19. Це так звані налаштування сервісу. Да. Адаптація к ширине захвата. Вот 2,40 я установил. 2,40. Так. Вышел из режима. Следующий периметр колеса. 2,19. Было 3,95. Так. Вышел. Ну и остальные, касающиеся 19 импульсов наоборот, это мы рекомендуем или расчетным путем все это делается. Дальше можно в этом пультом контролировать и так называется рестарт в случае забивания, снова запускается самостоятельно. Трактористу не надо выходить из кабины.
пульт снова запустится. Следующее. Напряжение. Засеянная площадь. Следующее. Вот засеянная площадь. Я обнулил. Следующее. Листаю. Это дистанция. Это пройденный сеялкой путь в метрах. Итак, начнем с настройки сеяла. Настройка сеялки идентична у везде. Так, ну і зараз ми проведемо тестування. Всі ті ж 200 кілограмів. Цій нормі буде відповідати ось такий показник 70 в режимі семена. Запуск. Наші ваги. Ось бачите, 123-124. Це якщо перемножити на 16 рядків з 15 міжрядням, це буде якраз таки наші 200 кг на гектар. Так що, як бачите, це все дуже просто, легко та швидко. Можна два рази менше. Ну, Сергій Олександрович хоче ще продемонструвати, що можна. 70 було, 125 грам, а поставимо 35, щоб було менше. 35. Ось вона. 35. І все. Це кілька секунд. Плюс время на доступ. Сотки при ширине захвата 4,2. Взвешиваем. Было вот столько, стало вот столько. Мы специально показали разницу. Ось бачите, в два раза зменшили кількість обертів. Можно еще дробнее сделать. Это только прикид. А щоб подогнати на 60... Короче кажучи, це все дуже швидко налаштовується навіть методом, так би мовити, научного тика. Я вас отак от уже підправлю, тому що, ну, тепер зрозуміло, що ви маєте на увазі, що те, що прив'язка до інструкції, до тих цифр рекомендованих норм, можна при желанні можна і без неї обійтися. Так що от ось так, от ось такі новинки, ось такі наші нові розробки, так би мовити. Дякую, Сергій Олександрович, дякую вам. Ось такі ось наші новинки, що стосуються електроприводів та їхнього застосування на наших сівалках. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей. Завод Ремсинтез з повагою до людей і з турботою про ґрунт.